Більше про повітряні атаки росіяни, перспективи на лінії фронту говоритимемо з Олексієм Гетьманом, військовим експертом. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте почнемо з слів Кирила Буданова, там, де він попереджає, що дуже пошкодують ті, хто хочуть нас залякати. Важко припускати, що це буде, але на вашу думку, а що може зупинити росіян, відвернути від таких масованих і регулярних атак повітряних? Ну, є інформація про те, що були якісь вибухи в Москві. Може, таким чином може бути наша відповідь. Хоча я думаю, що, скоріше за все, наша відповідь – це якраз буде наша наступальна дія на лінії фронту, прорив оборони росіян. І, ну, якщо не вихідні на повністю на наші кордони в межах 91-го року, то суттєве просування і вичавлювання ворога з тимчасово окупованих територій. Швидше за все, таким має бути наша відповідь. Навряд чи ми будемо стріляти по мирних містах, як це роблять росіяни. Оці атаки по Москві, якщо вони були, якщо це не фейки, то це були атаки все ж таки по військовим об'єктам, по центрам прийняття рішень. Тобто те, що не протирічить правилам та традиціям війни. Тобто ми маємо право атакувати військові об'єкти ворога, де б вони не знаходились, чи на окупованих тимчасово територіях, чи в глиб Російської Федерації. Це повністю відповідає всім міжнародним нормативам. Пане Олексію, от мені редактор зараз підказує, що у телеграм-каналах шириться інформація, що вже 5 дронів над Рубльовкою от зараз були збиті, і взагалі в них там дійсно істерика, тому що працює російське ППО на Московщині. Тобто Буданов сказав, і бачите, і якісь дрони полетіли. Але все ж таки повернемося до цих ракетних атак. Це дуже дорогі ракети, дороговартісні. Іскандер-К, Іскандер-М. На що це вказує? В них з'явилися ресурси, вони збільшили виробництво. Ну, вони збільшили виробництво. Ну, Іскандер-К, Іскандер-М – це, ну, давайте, Іскандер – це взагалі такий комплекс. Там той самий кінжал – це той самий Іскандер, тільки який запускається не з землі, а з повітря. Іскандер-К – це крилата ракета, Іскандер-М – це балістична ракета. Швидше за все, Київ було атаковано 11 ракет, оці балістичні ракети, це були швидше за все Іскандер-М. І вони запускалися, ну, от одразу після ночної атаки запустилися 11 ракет. Швидше за все, вони хотіли атакувати «Петріот», бо «Петріот» має 8 пускових установок і ще 3 там локатор, машини керування, ну, тобто 11 точок враження. Ну, треба для того, щоб якось пошкодити наш «Петріот». Скоріше за все, це була атака саме на «Петріот», тому що до цього, коли була нічна атака дронами і крилатими ракетами, ну, швидше за все «Петріот» працював, і вони, ну, після кожного відпрацювання зенітно-ракетного комплексу будь-якого, він має переміщуватись, бо коли працює локатор, він опромінює електромагнітні хвилі, і, ну, їх можна побачити, ворог може їх, ну, зрозуміти, звідки вони виходять, тобто змалювати, так умовно кажучи, координати. Ну, це як радіо вмикнути і почути якусь хвилю. От так само, коли працює зенітно-ракетний комплекс, теж саме опромінюється хвилі, і їх можна побачити, ну, без яких-то там особливих засобів розвідки. Швидше за все, з таким невеликим відрізком часу між нічною атакою і ранковою атакою, це було намагання потрапити саме в Іскандери. Ну, ми побачили, що в Іскандери, в Петріот. Ну, ми бачимо, що Петріот впорався з тими Іскандерами. Балістичні ракети до цього нам було вкрай важко збивати, ну, майже неможливо. Зараз цими комплексами сучасними, які нам передали наші партнери, ну, ми можемо нищити. З приводу можливості росіян виготовляти ракети, вони до цього могли їх виготовляти. В них суттєво зменшився запас, який був виготовлений раніше. Їх залишилось там приблизно 15% від того, що було всіх ракет. Це «Кінжал», «Калібр», «Х-101», «Х-550», «Іскандери» і так, ну, все, що вони виробляли. Зараз вони спромоглися наростити виробництво, і вони виробляють приблизно, можуть виробляти приблизно, там плюс-мінус 1-2 ракети, десь 35 Х-101, 25 калібрів, десь 5 іскандерів і 2 кінжала. На місці така в них потужність їхнього військово-промислового комплексу. Тому очікувати подальших атак цілком можливо. Ну, що тут робити? Ну, посилювати нашу протиповітряну оборону і, можливо, все ж таки нищити ті місця, де ці ракети виготовляються. Це теж
не протирічить правилам і законам війни. Але це вже питання далекобійних ракет. І ви сказали, що Петріот впорався і неодноразово. А от яка частка саме, знаєте, союзницької озброєння і яка частка в цьому успіху талановитість наших сил ППО? Та як в цьому питанні може допомогти F-16? Ну, ви знаєте, по-перше, навіть найсучасніша техніка, якщо люди не фахові, то вони тільки поламають, зіпсують. Тому, звісно, це має бути підготовлено фахівцями. Треба сказати, що в нас і до цього працювали фахові люди на засобах протиповітряної оборони. Ми це бачили, як ми збивали ворожі цілі ще до Петріотів. Ну, це люди професійні військові, це люди, які були мобілізовані вже після повномасштабного вторгнення. Хочу сказати, що просто багато моїх знайомих, з якими я колись навчався в університеті, там це фізичний факультет, радіофізичний факультет, люди фахові, там кандидати фізичних наук, кандидати технічних наук, тобто пішли люди, які не просто там можуть швидко опанувати, вони ще можуть відремонтувати, вони чудово розуміють, як це працює, і навіть деякі люди приймали участь в розробці схожих систем, не Патріот, а от радіолокаційних систем, головок самонаведення ракет, тобто прийшли фахівці. Тому ми дуже швидко здивували наших партнерів, ми дуже швидко опанували ці комплекси, і там працюють як свіжо мобілізовані, як ми кажемо, і професійні військові. Ну, це дуже фахові люди, і тому от такі результати. Щодо F-16, наприклад, ті самі Сполучені Штати, інші країни НАТО, вони при протиповітряній обороні надають перевагу саме літакам. Тобто літаки несуть головне навантаження на знищення цілі повітряних, а потім вже їм допомагають зенітно-ракетні комплекси. У нас поки що зенітно-ракетні комплекси працюють самостійно, майже без допомоги наших літаків. У нас поки що старі літаки, там міги, сушки. Якщо будуть F-16, це додатковий засіб протиповітряної оборони, я думаю, що кількість збитих цілей, вона буде збільшуватись. F-16 – це не тільки літак, винищувач, це багатофункціональний літак. Винищувач, по-перше, це його основне застосування. Він може використовуватись як легкий бомбардувальник, як штурмовик, і особливо як засіб протиповітряної оборони для перехоплення повітряних цілей. Тому дякую нашим партнерам, що вони вже прийняли політичне рішення, бо міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін казав, що затримка з передачі нам цих літаків – це якісь політичні перешкоди. Я думаю, що не з нашого боку точно, але ці перешкоди були подолані. І коли в нас з'явиться F-16, я думаю, наше ППО ще більш покращиться. А підкажіть, от на яку дистанцію? Тому що оці пуски останніх ракет, вони здійснені були з Брянщини. І на яку відстань F-16 своїм озброєнням дозволить відкинути російські літаки і зробити більш безпечним територію України? Літаки стратегічні, пускали з Брянської області балістичні ракети, вони були наземного базування, і тут F-16 може тільки в повітрі перехоплювати якісь цілі. Відігнати він може ті літаки, які скидають плануючі бомби на відстань 50-70 кілометрів, які можуть літати. F-16 стріляє в нього є ракети IAM-120D, яка стріляє майже на 200 кілометрів, на 150 точно, це більше, ніж стріляє ракета. Це ракета повітря-повітря для повітряного бою. Це більше, ніж російські ракети Р-77 і їхні модифікації. Вони стріляють менше 100 кілометрів. До того ж, бортовий радар літака F-16 бачить приблизно на 100 кілометрів далі, ніж бортовий, до 200 кілометрів бачить цей радар, навіть більше, в залежності, багато умов, російський менше 100 кілометрів. Тому F-16 побачить російський літак будь-який раніше, ніж тот побачить його. І, звісно, ракети повітря-повітря для повітряного бою теж літають далі. Ну, до того ж, він побудований таким чином, F-16, і там таке покриття, що він менш помітний. Є так зване ефективне відбиваюче поверхня, тобто це не геометричний, а умовні розміри, в яких літак бачить радіолокаційна станція. Так от, ефективне відбиваюче поверхність F-16 складає 1,2 метра, а, наприклад, Мі-29 29 метрів. Тобто Мі-29 в очах радіолокаційних станцій в 25 разів більше виглядає, ніж F-16. Це дає перевагу, тому що коли ти менш помітний, ти можеш
ближче підлетіти до ворога, ніж він тебе побачить. Тому навіть такі літаки 4-го покоління F-16 дадуть повну перевагу нам в повітрі. Ну, якщо нас їх буде хоча б там декілька сотень, якщо декілька десятків, кажучи 40-50, то це дасть перевагу на якійсь ділянці фронту, не паритет, а повну перевагу в повітрі. Бо це дуже важливо. І наостанок, пане Олексію, от наскільки я розумію, такими атаками росіяни намагаються виснажити ППО. Боєприпаси, щоб ми витрачали боєприпаси. Український посол заявив про ще більше систем ППО для України від Німеччини. А от головне – боєприпаси. Ви бачите сигнали про те, що вони будуть поставки безперебійні, якщо можна коротко? Це не сигнал, це колокола дзвонять. Останній Рамштайн, 12-й, на ньому зосередили увагу в першу чергу не тільки на додаткових засобах протиповітряної оборони для України, а саме для ракет, все, що необхідно для зенітно-ракетних комплексів. От про це було сказано і в інтерв'ю Мілі та Ллойда після цього Рамштайна, що в першу чергу нам будуть постачатися ракети для наших зенітно-ракетних комплексів. Крім іншого, тобто не тільки ракети, все інше, але головна увага була зосереджена саме на цих ракетах. Я вам дякую, що такий ранковий час ви до нас доєдналися. За цікаву розмову теж дякую. Це був Олексій Гетьман, військовий експерт.